Суми зупинилися через бунт тролейбусників і водіїв комунальних автобусів. Жоден кермувальник не виїхав із депа, тож пасажири туляться в маршрутках або ж ідуть пішки. Нам ніхто не сообщив, що нас не в сьогодні ходити не буде. Я вже двома з пересадками їду. Як ви тепер будете добиратися? Пішком як іще. От зараз повернуся, з вами поговорю, повернуся, піду. Такі автобуси не будуть ходити краси. Матінка видно. А чого? Ну я пішла. Понад 200 транспортників, диспетчери, водії і кондуктори вимагають зарплатні. Грошей не бачили від листопада. А посадовці кажуть, годують їх лише обіцянками. 3 місяці нема заробітної плати. Дали раз там перед Новим годом 500 гривень. І все. Їм не цікаво, комунальні платежі, в кого там діти, школа, садик заплатить. Там же ж не ждуть, що завтра. Їм треба вже сьогодні. У всіх сім'ї є, всі хочуть. Зарплатні немає, бо місто не дістало з державної скарбниці компенсації за пільговий проїзд у комунальному транспорті. Посадовці переконують обурених людей, гроші дадуть, принаймні, за один місяць. Сьогодні ми ж договорились, 2 мільйони сьогодні лежаться на ваші карточки денег. До кінця февраля ми повністю закриваємо январь, повністю. Визначаємося з вами в місті по руководству. І главбуха в тому числі, якщо ви скажете, що чоловік має бути уволений, він буде уволений. Але страйкарі такі обіцянки чують не вперше, тож кажуть, цього разу на маршрути не вийдуть, аж допоки побачать гроші на рахунках.